У Мукачеві 20 липня відбулася друга сесія районної ради 8-го скликання. 42 депутатів на засіданні був присутній 31. На порядку денному 10 питань, які розглянули упродовж зібрання. Також піднімали питання щодо ремонту приміщення районної ради. А саме звернулися до міської ради з проханням виділення субвенції для проведення цих робіт. Найперше стояло питання, і ми піднімали щодо необхідності ремонту санвузлів 4 поверхів приміщення, де власником є Мукачевська районна рада, з тим, щоб проявити гідність по відношенню людей, які тут працюють і які відвідують адміністративну будівлю Мукачевської районної ради. Це по-перше. І по-друге, щодо впорядкування приміщення районної ради, і мова йшла про сесійний зал та малий зал. Також затвердили голів та склад 4 постійних депутатських комісій, зокрема комісія з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, питань гуманітарної та соціальної політики, питань розвитку територіальних громад, земельних відносин, комунальної власності та природокористування, і з питань регламенту депутатської етики, законності, правопорядку та інформаційної політики. Сьогодні було розглянуто виключно такі питання, які дозволяють працювати з засіданням у правовому полі. Тобто, перше було прийнято регламент нової сесії, було сформовано робочі органи, постійні комісії, про них положення, про них, про президію, про комісії, фактично, і там змінено структуру виконавчого апарату районної ради. До складу сформованих депутатських комісій увійшли представники кожної політичної сили. І фактично внесено необхідні зміни до районного бюджету у частині повернення субвенції цільового характеру до обласного бюджету, яка просто стоїть на рахунках, і її не можна буде використати для того, щоб область могла перерозподілити ці кошти для потреб, в тому числі до охорони здоров'я. І прийнято субвенції з обласного бюджету для упорядкування русла річки Латориця.